Згідно Стамбульської конвенції, до якої Україна, приєднавшись, знову ж таки відрізала собі можливість, згідно чинного митного кодексу, забороняти такі махінації, згідно такої конвенції, тут є два нюанси. Перше, є особи, транспортні засоби особистого користування і транспортні засоби комерційного користування. Тобто, якщо особа, громадянин України, не резидент, знову ж таки є різниця, не резидент – це той, який не постійно проживає в Україні, точніше, постійно проживає за кордоном, стоїть там на консульському обліку. Трошки голосніше, будь ласка. І також громадяни України – резиденти, тобто ті, які постійно у нас перебувають на території України, відповідно, є громадянинами. Нюанс в чому, що якщо транспортний засіб особа придбає для себе, для особистого користування, вона повинна сюди в'їхати, оплатити всі транспортні збори, відповідно, розмитнити, скажімо так. Але хто ж зізнається, що він це зробив для себе? Людина купила для себе, але в неї всі документи, ніби вона купила для компанії, яка зареєстрована в Литві, наприклад. Це зроблено, значить, транспортним засобом комерційного користування. Тобто, автомобіль, є юридична особа, фірма, скажімо, яка зареєстрована в тій же самій Литві, в Чехії, в Польщі, тобто ці найпопулярніші держави. Юридична особа, фірма, бере на роботу працівника. Працівник є громадянином України. І фірма, згідно цієї ж конвенції, згідно навіть того ж самого Митного кодексу України, направляє до нас в Україну для виконання службових обов'язків громадянина. В даному випадку громадянин України має право перебувати на цьому транспортному засобі в Україні, звільняючись повністю від сплати всіх митних платежів, звільняючись від реєстрації транспортного засобу в органах ДАІ. Тобто Стамбульська конвенція це дозволяє.